Перед сценою збираються люди. Також учасники заходу роздивляються товари, продукцію, яку здебільшого виготовляють місцеві волонтери. Допомогу нашим захисникам. Тут і донати, тут і результати продажів. Дякуємо. Ми робимо сухі душі, ми робимо окопні свічки, ми робимо свічки від комарів для хлопців. Сітки поперед вас, там ви бачите, всякі смаколики відправляємо. На столах чебуреки, пиріжки, випічка, солодощі тощо. Торгують і дорослі, і діти. Емма з подружкою пропонують відвідувачам свою продукцію. Купуйте для рідних, знайомих, ручна робота. Є такий їжачок. Волонтерка Аліна організувала цей захід. Говорить, що ярмарок – це результат спільних зусиль місцевої влади, волонтерів та містян. Наразі у нас тут було дуже багато локацій, де будуть продавати смаколики, вироби з ручної роботи, а також ті вироби, які йдуть на фронт. Тобто кошти збираються на сітки, на енергетичні батончики, на різноманіття все, що потрібно нашим воїнам. Нашим незламним героям. Для дітей організували майстер-класи з аквагриму, прикрашання пряників, розмальовок. Родзинка ярмарку – лотерея. Лотерейка, подарункові сертифікати розігрюються. Коштує вона 150 гривень одна. І дуже гарні сертифікати, вони перевищують стоїмості лотерейки. Відвідувачів також розважають співами та танцями. З дітьми працюють аніматори. Вікторія прийшла з сином, ділиться враженнями. Дуже важливі в такі нелегкі часи для громади, для діток. Тому що багато садочків, які не працюють, школи онлайн. Я б хотіла виразити слова подяки організатору Аліні, незламної киці, яка організовує такі чудові свята, де ми маємо змогу долучитися, зібрати кошти, передати нашим хлопцям, щоб вони тримали оборону. Тож, щиро дякую. За підрахунками організаторів, на ярмарок прийшло понад 250 людей. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.